За останній рік наш склад змінився на 50%. До нас прийшов новий басист і новий барабанщик. Почавши разом працювати, ми зрозуміли, що це воно. Репетиції стали дуже продуктивними. Нові пісні ми писали дуже швидко. Проходимо групу «В'єтеля», ми вирішили, що настав час записати альбом будь-якої ціною. Перед записом у нас виникла ідея зробити так званий референсний запис. Ми приїхали на мою студію Бориспіль, Фіндабро, і провели запис репетиції. Звичайна репетиція, ми прогнали всі наші пісні, але все це з мікрофоном. Тобто ми записали, щоб послухати себе зі сторони. А скільки каналів? 10. 7 на барабани, ну і по гітарі. Ага. Але ми сьогодні не пишемо. Закінчивши підготовку до альбому, ми готові записати 12